Паніно, чи є заява в СБУ по, от, ну, взагалі, хоч чи є якісь розслідування стосовно цих там панічних настроїв, ймовірного зараження води в водогоні? Управління Служби безпеки в Рівненській області наразі не отримало заяв від облводоканалу щодо встановлення осіб, які нібито поширили фейкову інформацію про можливе зараження водою, води гепатитом А. Якщо така заява надійде в управління, вона буде відповідним чином розглянута і надана відповідь. Враховуючи резонансність події, яка набула в регіоні, ми проінформуємо не тільки Рівнеобводоканал, а також громадськість та засоби масової інформації по результатам розгляду заяви.